У ЄС остаточно заборонили одноразовий пластик. Європарламент ухвалив новий закон, над яким у Брюсселі працювали рік. Що саме і коли буде заборонено, розповість Олена Абрамович. Більше ніяких вушних паличок, соломинок для напоїв чи одноразового пластикового посуду. Це рішення у різних комітетах та на тристоронніх зустрічах. Єврокомісії, парламенту, Ради, ЄС обговорювали майже рік. Депутатка Фредерік Райз, яка була відповідальною за ухвалення нового закону, назвала остаточний документ перемогою. За останні 20 років моєї роботи у парламенті я відвідала чимало таких тристоронніх зустрічей. Але цього разу ми сперечалися годинами, аби ухвалити найамбіційніше законодавство. Це була справжня боротьба. А вибороти вдалося чимало. Окрім відмови від пластику, який не підлягає переробці, домовилися, що за 10 років 90% пластикових пляшок мають йти на переробку. А ще виробники будуть платити за збирання та утилізацію чи переробку. Обробку сміття, яке вони продукують. Нам вдалося залучити виробників сигарети, зобов'язати їх оплачувати прибирання недопалків з січня 2023-го, на рік раніше, ніж інших виробників. Йдеться також про обов'язкове маркування на упаковці, про те, що один недопалок, викинутий у море, забруднює від 500 до 1000 літрів води. Рішення підтримали усі політичні сили – від правих до лівих. За проголосували 560 євродепутатів, проти були лише 35, ще менше – утрималися. Ця тема об'єднала не лише політиків, а й суспільство. Ми розуміли нагальність цієї проблеми для європейського суспільства. Спрацювала низка приватних ініціатив. Допомогли величезна кількість медіа, які висвітлювали цю тему, і освітня система, і громадські організації, а також науковці, що сприяли в пошуках рішень. У Єврокомісії стверджують, заборонені предмети – це 70% сміття, яке потрапляє в океани. Адаптуватися до нових реалій без одноразового пластику виробники та суспільство мають до 2021 року. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».